Поки Дональд Трамп намагається посадити Україну за стіл переговорів з Росією, західна попкультура продовжує романтизувати росіян. Після тріумфу Анори на минулорічному Оскарі, здається, знялись всі блоки на репрезентацію росіян у масовій культурі. Європа і США просто не можуть відмовитись від клішованих персонажів із загадковою російською душею і московських декорацій з водкою і матрьошками. А митці без жодних докорів сумління повертають росіян в світовий культурний простір. Сьогодні з вами я, Валерія Павленко, і ми розглянемо, які фільми та серіали з російськими персонажами і наративами повертають державу-агресора на культурну карту світу. Повернімось у 2023 рік. Фільм «Навальний» був нагороджений як найкращий документальний фільм на церемонії BAFTA і «Оскар». До речі, огляд від Лук'яна Галкіна на цей фільм є тут. І, звісно ж, російського опозиціонера показали мучеником і тим самим підіграли улюбленому російському наративу про хороших русських. А минулого року на 97-й церемонії «Оскар» головний приз отримав фільм «Анора», де зіграла ціла купа російських акторів. Ми з вами можемо говорити і про фільм «Анора», який отримав Каннську гілку, Оскар, тобто загалом доволі престижні нагороди, які засвідчили повагу до нього. Якщо ми зрозуміємо, подивимось на акторський склад, подивимось на персонажів, і ми зрозуміємо, що там були актори, які, принаймні, не заявили своєї антипутінської, антивоєнної позиції, а це означає, що відбувався певний такий момент публічного визнання нетоксичності без усвідомлення неодмінної відплати за це. Тобто те, що фільм отримав ці нагороди, уже було сигналом того, що в подальшому можливі подібні кроки від тих, хто створює культурний продукт. Росіяни не зникли ні з червоних доріжок, ні з кінематографу чи серіалів. І сумна реальність зараз така. Росію можна засуджувати в політичних заявах, але одночасно приймати її в масовій культурі. Коли Netflix опублікували перший трейлер 4-го сезону «Бріджертонів», то там уважні глядачі зауважили кокошник – це традиційний російський головний убір. Це сильно обурило і українських, і міжнародних глядачів, які вважали такий образ недоречним на тлі війни Росії проти України. Коментатори писали, що включення такого елементу виглядає як недоречне та абсолютно невиправдане романтичне звернення до російської естетики. Інші стрімінги пішли ще далі. 28 листопада на Amazon Prime і HBO Max відбулася прем'єра канадського серіалу «Запекле суперництво», знятого за мотивами одноіменної книги канадської письменниці Рейчел Рід. Серіал увійшов до топ-10 HBO Max у США та Австралії і здобув надзвичайну популярність. А серед фанатів серіалу, як виявилось, є навіть прем'єр-міністр Канади Марк Карні. На конференції Prime Time в Отаві політик з'явився на сцені разом з актором Гадсоном Вільямсом, який зіграв одного з головних героїв. У своїй промові Карні наголосив, що запеклі суперники уособлює базові канадські цінності – свободу бути собою і право любити відкрито і без страху. Справа в тому, що серіал був повністю знятий і профінансований в Канаді, зокрема через канадський медіафонд. До речі, саме тому «Запекле суперництво» не може претендувати на престижну премію Еммі. Але через успіх серіалу його продюсер Брендан Брейді заявив The New York Times, що вони вже перемогли. А тепер детальніше про сюжет цього хіта. Серіал розповідає про двох хокеїстів – канадця Шейна Голландера та росіянина Іллю Розанова. Історія стосунків хлопців починається від запеклих суперників на льоду, а з часом їхні відносини стають складнішими і ближчими вже поза грою. Для західного глядача основна проблема серіалу – це конкуренція, прийняття себе та заборонене кохання. А для нас, українців, проблема ще й в головному герої і черговій романтизації росіян. Образ Іллі Розанова в серіалі побудований на російських культурних кліше. Ілля постійно носить православний хрестик і, очевидно, не як елемент віри чи особистого вибору, а чисто як маркер російської ідентичності. Це дрібна деталь, але саме вони закріплюють уявлення про Росію як про щось традиційне, високодуховне і водночас відокремлене від західного світу. Саме цю ідею, на думку соціолога Богдана Олега Горобчука, Росія роками нав'язує західній аудиторії.
Іллю в серіалі часом називають дикуном, але не в негативному сенсі, а радше як такий романтизований ярлик. Сам Розанов у серіалі говорить, що росіяни не червоніють, і це ще один пазлик того самого стереотипу про суворих і непробивних росіян. Та й які ж росіяни і без водки. В одному з моментів Ілля відзначає добрий смак водки, на що його співрозмовник каже, що вони завжди намагаються купувати саме російську. До речі, читачі оригінальної історії відзначають, що у книзі не було так багато згадок про Росію. Однак шоуранер, і він же автор сценарію та режисер Джейкоб Тірні додав російських деталей власноруч. До речі, це не перша його робота, яка свідчить про його русофільство. У 2009 році він зрежисував комедію, яка називається «Троцький». Та повернімось до суперників. В серіалі Ілля та частина персонажів говорять російською мовою і так часто, що глядачі жартували, що їм треба вивчити російську, щоб розуміти його. Ты с кем-то сейчас встречаешься? Не. Даже не с Джейн? Американський актор Коннор Сторі, якого раніше ви могли бачити у фільмі «Джокер. Божевілля на двох», в цьому серіалі зіграв Іллю Розанова і зізнавався, що був змушений вчити російську мову та російський акцент для цієї ролі. А крім цього, в серіалі ще й знялося чимало акторів російського походження. Саме так працює романтизація Росії. Не через відкриту пропаганду, а через харизматичних персонажів, любовні історії, культурні дрібниці, які непомітно відновлюють нормальність та присутність Росії для західного глядача. Через головного героя-росіянина та помітної кількості позитивних згадок Росії в серіалі Рунет навіть назвав появу суперників перемогою над русофобією. Це, до речі, здивувало авторку оригінального твору Рейчел Рід. У грудні 2025 року вона прямо відреагувала на ці закиди в інтерв'ю українському виданню «Детектор Медіа». «Я писала «Heated Rivalry» у 2017-2018 роках, задовго до жахливого вторгнення Росії в Україну, хоча, звісно, не до початку фашистського режиму Путіна. І хоч Ілля Розанов є російським персонажем і одним з героїв цієї історії, його стосунок із батьківщиною є складним. Я не вважаю, що ця історія є поблажливою до Росії, і зрештою Ілля тікає з нею, щоб жити вільно як бісексуальний чоловік у Канаді. Я точно не хочу створювати враження, що я захищаю чи вихваляю путінську Росію, тому що я повністю підтримую Україну. Heated Rivalry – це історія однієї людини, родом із Росії, яка знаходить щастя лише після того, як залишає свою країну позаду. І заради справедливості варто все ж сказати, що Росія в серіалі показана як жорстока, нетолерантна і небезпечна країна для людей з ЛГБТ-спільноти. Ілля чітко усвідомлює, що в Росії він не зможе бути щасливим, і саме тому відмовляється від громадянства та від своєї країни. В цьому сенсі серіал справді не виправдовує російську державу і не приховує її репресивної природи. Але навіть показуючи Росію як небезпечне місце, роман все одно вписує Москву, Сочі і саму Росію на культурну карту світу. Росія тут не просто тло, а важливий елемент ідентичності та інакшості героя. Саме це й дозволяє російській, навіть західній аудиторії, читати цю історію не як критику системи, а як чергове підтвердження власної культурної видимості і екзотичності. За останні кілька місяців «Запекле суперництво» – це не єдина гучна прем'єра з фокусом на Росії. 15 січня 2026 року відбулася прем'єра американського серіалу «Поні». Події розгортаються у 1977 році і розповідають про двох працівниць посольства США у Москві, які стають шпигунками ЦРУ після того, як їхні чоловіки загинули за загадкових обставин. Наприклад, шумить серіал «Поні», так, він якраз от те, про що я казав, так, романтизація КГБ, романтизація холодної війни, нам дають такий натяк на те, що ось, дивіться, який світ розламаний, знову роз'єднаний, чи ж не холодна війна це знову, чи ж не час згадати ось ті самі часи. І ось, хоча, звісно, ми розуміємо, що геополітична реальність інакша, але нам дають згадати ось той біполярний світ, де на другому полюсі була якраз Росія. Тобто, чи ж не час нам знову її поважати, ніби натякає нам американська, так, ну давайте назвемо це просто західна культура, так, яка чомусь знову повертається до цієї історії.
Режисерами серіалу «Поні» виступили Сюзанна Фогель та Девід Айзерсон. Це, до речі, не перший їхній спільний проєкт. Раніше вони разом працювали над комедією «Шпигун, який мене кинув», де також присутні росіяни. Головні ролі зіграли Емілія Кларк та Геллі Лу Річардсон. До речі, на початку повномасштабного вторгнення Кларк підтримала Україну. У серіалі значна частина діалогів звучить російською мовою, і багато акторів говорять нею без акценту. Зокрема, одну з головних ролей Андрія Васильєва зіграв актор російського походження Артем Гілс. Російською у серіалі говорить і український актор з Коломиї Петро Ніньовський. При цьому Ніньовський грає персонажа українського походження Олександра Шевченка, який у 13 років разом із сестрою та матір'ю переїхав з Києва до Москви. Переїзд подається як очевидно щасливий і бажаний, бо, мовляв, хто ж не мріє жити в столиці Радянського Союзу. Цікаво, що між собою екранні Шевченки іноді спілкуються українською, але в серіалі це не маркується як окрема мова чи окрема національна ідентичність. У результаті західний глядач не має жодних підстав сприймати Україну як окрему і незалежну країну. У серіалі також фігурує Білорусь, але всі країни ніби як зливаються в єдиний радянський простір. Показово й те, що в серіалі Олександр Шевченко пояснює свою співпрацю з Америкою тим, що його країна, маючи на увазі СРСР, вбила близьку йому людину. І, звісно ж, він не відчуває себе українцем, а просто радянською людиною. Окрім того, серіал «Поні» активно відтворює знайомі стереотипи про Москву і росіян, подібні до тих, що вже з'являлися в серіалі «Запекле суперництво». Москва зображується як нібито абсолютно унікальна, як казали персонажі серіалу, резидентура, особлива, жорстка і не схожа на жодну іншу. Росіян показують грубими, суворими, прямолінійними дикунами, у чому і полягає їхня екзотична унікальність. Ми можемо говорити тут і про шпигунські трилери. Джеймс Бонд мав неодноразово серйозних російських супротивників. Ну і щось на кшталт такого воно знову повертається. Тобто росіянці знову це такий небезпечний таємничий опонент. Але насправді ми ж маємо розуміти, що це означає і романтизацію так само. Тобто наділення шаблоном негативного героя – це так само повернення в обойму неодмінних таких патернів аудіовізуальної культури, де нібито, знаєте, ми то звикли це іронічно асоціювати з Мішкою, Матрьошкою, Кокошником і подібним. Ну і традиційна розвага, коли росіяни вчать іноземців ісконно русского мата. Вже у першій серії серіалу героїню Емілії Кларк навчають спілкуватися із зухвалими бабцями на ринку. У результаті вона видає ламаною російською з карикатурним акцентом «Твою дай мені мої яйця, І, звісно, серіал не обходиться без чергового кліше про російську водку, яку іноземці пити не можуть. Але особливо крінжово виглядає сцена, де персонажі намагаються щось замовити поїсти, але у відповідь постійно чують, що все закінчилося. І в підсумку їм приносять те, що є – борщ, поданий сметаною і як частина загального радянсько-російського контексту. Автори «Поні» вирішили не заморочуватись і не вдаватись в деталі національних кухонь народів, які свого часу були в СРСР. Але і на цьому парад романтизації росіян не закінчується. Netflix анонсували прем'єру серіалу «Владімір», вихід якого запланований 5 березня 2026 року. Це міні-серіал з 8 епізодів, знятий за одноіменним бестселером Джулії Мей Джонас. У головних ролях Рейчел Вайс, яка також виступає виконавчою продюсеркою, і Лео Вудол. Серіал розповідає про викладачку літератури в університеті. Коли її звичне життя починає стрімко руйнуватися, вона потрапляє в полон небезпечної одержимості своїм новим харизматичним колегою. Творці обіцяють глядачам напружену атмосферу, де межі моралі розмиваються, а головна героїня готова ризикнути усім заради втілення своїх найпотаємніших бажань. В книзі персонаж Владімір – це російський іммігрант у другому поколінні. Важливо розуміти, що його походження не є центральною темою і не подається як головний конфлікт чи ключ до прочитання персонажа. Однак у ширшому культурному контексті це виглядає симптоматично. Як і в «Запеклих суперниках», російські персонажі знову отримують цей орел складності та екзотичності. І національне походження ніби винесено за дужки.
але водночас працює як маркер особливої глибини. А можливо, нас знову чекає така ж історія, як і в «Суперниках», коли згадок про Росію в серіалі стане ще більше, ніж у книзі, на якій він базується. Тож цілком ймовірно, що серіал «Владімір» стане черговою історією про екзотичного і загадкового персонажа з загадочною російською душею. Також у вересні на Венеційському фестивалі вже був представлений фільм «Чарівник Кремля». Ця політична драма знята французьким режисером Олів'є Асаяном за одноіменним романом італійського письменника Джуліано да Амполі. Роман одразу отримав ряд міжнародних літературних нагород та був схвалений іноземними виданнями. Наприклад, «Ліберасьйон» пише, що роман допомагає зрозуміти причини війни в Україні. А оглядач The Guardian наголошує, що, попри художню складову, роман є тривожним дзеркалом реальності. Оповідь твору розгортається довкола вигаданого персонажа Вадима Баранова. Вважається, що він натхнений Владиславом Сурковим, колишнім помічником президента РФ, якого називають «сірим кардиналом путінської Росії нульових». Через ретроспективну розповідь персонажа Баранова, що відбувається протягом однієї ночі, читачі дізнаються про його життя. Від раннього захоплення мистецтвом до співпраці з ключовими фігурами, такими як Михайло Ходорковський, Борис Березовський та, звісно, Володимир Путін. Баранов говорить про свій внесок як політичного тіньового радника у політичну кар'єру Путіна, що почалася з 1999 року. Зокрема, у романі йдеться про прихід Путіна до влади. У книзі згадується Друга Чеченська війна, історія з затопленням підводного човна «Курськ» та Помаранчева революція в Україні 2004 року. Зокрема, у фільмі є момент, коли Баранов приїздить до Березовського, щоб обговорити українське питання. Україна завжди була невід'ємною частиною Російської імперії. Ці протести проплачені Америкою, каже персонаж. На це Березовський відповідає: «Вадя, це демократія. Слово, яке ти давно забув». Путіна у фільмі зіграв Джуд Лоу, а Баранова – Пол Дано, який вже не вперше грає росіянина. Зокрема, він зіграв П'єра Безухова у серіалі «Війна і мир». Але хоч фільм поки не доступний широкому загалу, вже є перші відгуки, які свідчать про те, що «Чарівник Кремля» не став ані важливим антивоєнним висловлюванням, ані розвіяв міф про загадкову російську душу. Окрім того, не за горами новий «Оскар», і на наш превеликий жаль, в категорії Best Animated Short Film в список номінантів потрапив анімаційний фільм «Три сестри» режисера Константина Бронзіта, одного з найвідоміших російських аніматорів і лауреата премії президента Російської Федерації. Особливо цікаво, як саме цей фільм дійшов до номінації на «Оскар». На початковому етапі просування фільм подавався на фестивалі не під справжнім ім'ям режисера, а під вигаданим псевдонімом Тімура Когонова. Тімуру вигадали біографію, додали грузинське походження і придумали, що мешкає він у Торонто. Сам Бронзіт згодом пояснював це як експеримент. Спробу перевірити, чи зможе фільм пройти фестивальний відбір без відомого імені та репутації, а лише виключно за своїми художніми якостями. Ага, ну звісно. Формально правила фестивалю при цьому не були порушені, однак саме рішення приховати авторство викликало суперечки. Критики зауважували, що в умовах політичної чутливості культурного поля питання імені і походження мають значення. Однак у підсумку «Три сестри» таки опинилися в оскарівському шорт-листі. Окрім цього, на 98-й премії Оскара буде представлено документальний фільм «Містер Ніхто проти Путіна». Це спільне виробництво Данії, Чехії та Німеччини, режисера Девіда Боренштейна та співредактора і учасника зйомок росіянина Павла Паші Таланкіна. Це документальний фільм тривалістю приблизно 90 хвилин, знятий переважно російською мовою. Сюжет базується на матеріалах, знятих Таланкіним під час роботи в початковій школі номер 1 у місті Карабаш. Це Челябинська область в Росії. Починаючи з повномасштабного вторгнення Росії в Україну 2022 року, він документував зміни в навчальному процесі, зокрема введення у шкільні програми нових державних вимог і заходів. Стрічка була обрана Данією як офіційна кандидатура у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм» для участі в «Оскарі», а згодом номінована в категорії «Найкращий документальний повнометражний фільм». До цього цей фільм уже отримав низку міжнародних відзнак на фестивалях, і це сприяло його включенню до короткого списку та подальші номінації на престижну кінопремію.
Ну ось «Містер Ніхто проти Путіна». Що це за фільм? По суті, це фільм про таких собі маленьких людей, які страждають від пропаганди. Вони змушені цю пропаганду, попри свої переконання, просувати, оскільки ай-яй-яй, це ж така авторитарна, тоталітарна держава. Ну, по суті, скажімо, ця постановка питання закликає нас визнавати, що комусь не менш, а можливо і більш важко, ніж українцям від цієї війни, тому що вони ж просто ще ближче до Путіна перебувають. Ну, коротше, це просто підміна абсолютно понять. Західні інституції ніби намагаються дистанціюватися від російської держави, але водночас продовжують приймати і нагороджувати російське мистецтво, а автори фільмів та серіалів продовжують романтизувати росіян. Росія в західній попкультурі постає не як держава-агресорка, а як джерело великої загадочної культури. Це все поступово повертає Росію в інформаційний та культурний простір як легітимного і нормального учасника глобального діалогу, без відповідальності за війну та скоєні злочини. Однак ми, українці, в цьому випадку не маємо бути бездіяльними, переконаний Олег Богдан Горобчук. На його думку, робота із західною аудиторією – це не тільки справа інституцій. Величезний ресурс тут самі українці, які ведуть власні соцмережі, читають новини, беруть участь у публічних обговореннях. Тут йдеться не про якусь організовану кампанію, а про просту й буденну присутність. Треба пояснювати контекст, відповідати в коментарях і коригувати уявлення про Росію та її культуру, коли вона подається поза політикою і війною. Для цього вже є достатньо матеріалів та аналітики, зокрема, про українську культуру та її відмінність від російської, в тому числі й англійською мовою. Їх можна поширювати, перекладати, цитувати і використовувати у ваших розмовах. Це не завжди помітні дії, але вони працюють саме через масовість і регулярність. Долучитися до цього може кожен, хто вважає це важливим і готовий витратити на це трохи часу. Якщо говорити про конкретні дії, які ми можемо давати, які може робити Захід, то з нашого боку це має бути перше – створення якісного культурного продукту, створення якісного інтелектуального продукту і зусилля держави для того, щоб ці продукти були презентовані на найвищому рівні у всьому світі. Що це значить? Підтримка поїздок українських інтелектуалів на академічні і культурні конференції. Не тільки виставка українського авангарду, яка їздить по країнах, а, наприклад, 25 виставок українських різних типів мистецтва, починаючи від барокового, закінчуючи гостросучасним, які постійно ротуються. Але без постійної живої присутності українців навіть офіційні зусилля залишаються недостатніми. А ви помітили цю величезну хвилю романтизації росіян в поп-культурі? Пишіть свої думки про це в коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вами була Валерія Павленко. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, і побачимось!